Христос Воскрес! Ви слухаєте Радіо Марія, перед мікрофоном Олександр, і це програма «Денна катехиза». З нами в ефірі отець Григорій Роганський зі згромадження Воплоченого Слова, місто Івано-Франківськ, Українська греко-католицька церква. Христос Воскрес, отче! Воістину Воскрес! Щиро вас вітаю! Радо вітати вас в ефірі Радіо Марія, радо вітати вас, що долучилися до цього прямого ефіру. Я нагадаю радіослухачам, що програми за участі отця Григорія Рогацького ви можете почути і в повторі на сайті Радіо Марія, там вони зберігаються. Ви можете завантажити собі на мобільний телефон або ж на свій комп'ютер і слухати в повторі. Заходьте на сайт Радіо Марія і користуйтеся, слухайте улюблені катехизи та інші програми. А я нагадаю, що у попередніх програмах з отцем Григорієм ми піднімали такі теми. Впорядкованість життя, також говорили про те, як радитися з Господом, і про те, що щоб не сталося, варто бути людяними людьми, довірити Богу своє переображення. І попередня програма, крайня, яку ми розкривали в ефірі Радіо Марія, це про Боже милосердя та Великий Піст. Отже, про що будемо сьогодні говорити ми у цій катехизі? З ласкою Божою ми прийшли до такого важливого моменту і свята Пасхи, відповідно стараючись прожити її. Отже, ми звідтам черпаємо величезний дар Божого милосердя. Саме завдяки Ісусові, який заради нас помер, Його воскресіння проголошує. І по сьогодні великий дарунок Божого милосердя, з якого ми покликані всі черпати. Угу. Що ж, цікава тема. Ми продовжуємо далі говорити про Боже милосердя. І цікаво буде почути і дізнатися. Шановні радіослухачі, долучайтеся і ви до цієї програми. Уважно слухаємо, і, можливо, для вас саме це слово стане надзвичайно актуальним та надихне на певні кроки, дії або рішення. Отже, можемо розпочинати. Прошу, будь ласка. Дякую щиро. Отже, коли у Страсний тиждень ми у нашій традиції східній у Страсну п'ятницю маємо покладення плащаниці і потім з усіма такими відповідними думками супроводжуємо Христа і кладемо Його до гробу, чуваємо, проживаємо час Великої Суботи, час тиші, у якій одначе Господь Ісус однаково працює, тому що сходить, щоб визволити тих праведників, які вже здавна чекають на власне цей момент. Настає Пасха. З такими певними очікуваннями, сподіваннями і навіть приготуваннями довж всіх 40 днів Великого посту. Це велике світло, навіть не зі світу цього, воно дійсно, як каже літургія, просвічує людей. І тому у воскресних священоспівах богослужіння ми співаємо про воскресіння день просвітімся торжеством. Отже, і одні одних та скажімо, браття, і тим, що ненавидять нас, простім все з воскресіння. І так усі заспіваємо. Співаючи «Христос воскрес», ми розуміємо, що Він, ми проголошуємо, це є не тільки привітання, але і визнання віри. «Христос воскрес із мертвих». Боже милосердя, власне, піднімає людину зі смерті. І прославляючи Господа, що воскрес із мертвих, доцінюємо і ми стаємося готові як слід вживати оце Боже милосердя. Очевидно, що Христос воскрес, насправді воскрес. Але який плід, чи що залишає у нас оце воскресіння, це як свято, як подія літургійного року? Чим позначається?
Очевидно, що також за Божим даром і працею людською відчуває шлунок. Люди зустрічаються і стає нагода побачитися, в родині зустрітися, між родинами повеселитися і дійсно виявити таку і навіть людську радість. Але минають 3 дні, чи скільки ми святкуємо, і на цьому кінець. Можливо, воно для нас стає просто спомином. І що найголовніше, можливо, Воскресіння Христове ніщо в нас не міняє. Христос воскрес, його навіть тіло змінилося, тому що воскресли, але що поміняло у нас Воскресіння? Каже апостол Павло, я вам передав найперше те, що й сам прийняв був, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, похований, що воскрес 3-го дня за Писанням. Отже, Ісус Христос з'являється апостолам. Бачимо, пам'ятаємо із читань євангельських, що вони перелякані і вони, як би сказати, можливо, навіть розчаровані, вони повні страху. Але Ісус Христос розуміє ці ситуації людські і йде на зустріч. Хотілося би сьогодні підкреслити, що найпершим даром Христа Воскреслого, Його Божого милосердя, є утвердження нас у вірі. В духовному житті, десь, можливо, на початковому етапі, ми стаємо христовими учнями, апостолами. Але зіткнувшись із багатьма перешкодами і випробуваннями цього шляху, саме за ласкою Божого милосердя ми перемінюємося і стаємо віруючими учнями, апостолами. Іноді нас переповнює ілюзія, що ми йдемо за Христом. От ми йдемо за Христом. Ми готуємося до Пасхи, ми йдемо таким шляхом посту, ми йдемо попередньо до Вифлеєму, ми йдемо, ми знаходимо Христа врешті. Ми тої ж мудрості, як знайти Христа, навчаємо інших. Це триває до певного часу, на жаль, чи на щастя, але швидше всього, на жаль. До того часу, допоки ми самі серед непростих обставин життя не зупинимося. Чому? Тому що у страстях Христос не впізнаний учням. Вони його залишили, можливо навіть сказати, втекли. Петро щось там пробував іти, але також, і тим більше відрікся. І це триває до того часу, така, знаєте, певність, що от ми такі браві, відважні, добрі учні Христа, поки не зіткнемося із цими непростими обставинами. Не зупинимося, тим більше, не зачинимо за собою двері зі страху, власне, перед сучасними юдеями. Як каже Іван, що апостоли були закриті зі страху перед юдеями. І саме там, як не дивно, саме там, за зачиненими дверима, за якими ми сидимо, відкриваємо однієї щасливої миті важливу істину, що Господь нас знайшов, що Господь прийшов, що Господь нас зберіг, що серед того всього страху, безладу і, можливо, навіть землетрусу, в
шаблони падають і весь порядок руйнується при Христовій смерті, при смерті Христа. Отже, і також у нашому сумлінні і в нашому житті все валиться, все йде шкереверть. І ми принаймні знаходимо якусь комірчину, щоб там закритися. Саме там спостерігаємо, що туди приходить Христос, подолавши, як ми відкриваємо, досвідчуємо, подолавши сам, власне, першочергово, величезний і болючий шлях. Чому болючий? Тому що він бачить наше невірство. Він пам'ятає, що він нам говорив, а ми то не пам'ятали. Він, скажімо, бачить і досвідчує нашу жорстокість. А коли ми там хотіли сидіти праворуч і ліворуч, але все одно близько до Ісуса. Отже, оці речі вчителя, і тим більше божественного вчителя, Ісуса Христа, Бога, вони завдають болю насправді. Вони так сприймаються дивно. І тим більше це є той шлях, який проходить сам Господь до нас. І тим більше шлях, і врешті, усіх тих складових цього шляху сконструйованого Христа на Голготі. Отже, не тільки той чи інший біль, невірство, жорстокість, неувага, але що подарувало наше учнівство самому вчителю? Сконструйований нами хрест. Отже, нам потрібно, апостолу Томі було потрібно доторкнутися ран воскреслого Христа, але після цих роздумів ми можемо сказати, що нам потрібно, щоб Ісус був своїм миром. Бачите, Христос приходить до замкнених учнів і не починає їм, скажімо так, їх карати, чи навіть так дорікати, а дивіться, ви невдячні, як би так було, як так сталося. Та? Він їм каже мир вам. І він їм дає своє милосердя. Отже, на хресті і все те, що з Христа, все те перемінене від приходить до людини, яка все ще боїться, яка все ще не довіряє. Чи тим більше, можливо, знаєте, яка залишається сама. Приведу один приклад, він вже відомий засобом масової інформації. Отже, вчора о 16:40 помер засновник нашого Зурманження. Отже, може так, отець Карлос Буела, отець Карлос Мігель Буела, він був наше Зурманження воплоченого слова 1984 році, і практично весь цей час, і навіть на відстані, чи в такому у більшій мірі духовному єднанні, ми, члени Зурманження, зокрема тут на Україні, були немов би з батьком. Та? Це така далека, але все одно паралель, подібна як учні з Христом. Але його смерть, можливо, перша якась така думка чи міркування, що тепер? Але Господь дає своє милосердя своєю смертю. Господь дарує нам своє милосердя не лише помноженням хлібів, не лише оздоровленням недужих, але тим більше Боже милосердя виявилося на Христі і у смерті Христа. Та? І ця місія Ісуса, вона звідтам, чи ось те є джерело, яке і по сьогодні живе, і заохочує, і закликає нас до місії, нас до того, щоб ми користали із тих благ Божого милосердя, і щоб ми ними ділилися.
Та? І щоб ми ними ділилися. Зрештою, повертаючись ще на мить до смерті отця засновника. Завжди, коли помирає, мабуть, завжди, коли помирає батько, син відкриває свої очі і дивиться на батька. Та? І розуміє, що за Божим провидінням це було все одно така добра, корисна, чисто людська і водночас вже і надприродна ланка, яка тебе, сина, з'єднує із Богом Отцем. І тому також замість такого смутку чи розчарування, чи страху у серці нашому, у нашій душі, в нашій свідомості має народжуватися нагода утвердження у вірі. Тому ми потребуємо, як учні Христа, щоб Він нас діткнув своїм миром, своїм милосердям. Ми всі потребуємо нагально саме оцього дотику, як його ще невіруючі апостоли. І саме дотик Христа робить із томи невіруючого віруючого. Бо він каже: Господь мій і Бог мій. І так само дотик Христа до нас, до наших страхів, до наших, скажімо так, таких зламів чи невірств має місце, має можливість бути у нас ось ця також переміна. Ця переміна є дуже необхідна. Задля чого? Задля того ми також стали апостолами Божого милосердя. Тому ми маємо слушність і необхідність, щоб Господь Божим милосердям нас перемінив. Ми твердо знаємо і довіряємо Богові, що Він знає, за якими дверима ми знаходимося. Бо як ми не в силі Його віднайти, Його побачити і прийняти від Нього Його любов, попросити в Нього цієї любові, тому що на дорозі багато перешкод, то Він знає, за якими дверима. Тому хочемо також Богові подякувати за те, що Він любить нас, незважаючи на наше невірство. Дякую вам, отче. Я нагадаю нашим радіослухачам, що ви слухаєте денну катехизу. Це катехиза про Боже милосердя в період Пасхи. Говоримо з отцем Григорієм Рогацьким зі Згромадження Воплаченого Слова міста Івано-Франківська, Українська Греко-Католицька Церква. Шановні радіослухачі, якщо маєте запитання, можете поставити у прямому ефірі або напишіть своє запитання на Viber Радіо Марія. Номер Viber Радіо Марія 066 563 307-24. Можете надсилати свої запитання. Або ж поставити в прямому ефірі. Чотири телефонні лінії працює для вас. 044-577-56-45, 044-577-56-46, 098-650-18-60, 093-272-07-45. Просимо ставити запитання лаконічно, тобто коротко, по темі про Боже милосердя в період Пасхи. І, можливо, у вас є навіть і свідчення, що ви досвідчили Боже милосердя. Отже, якщо дозволите, слухач телефонує нам і, можливо, почуємо його, так? Прошу. Добре. Христос воскрес у ефірі. Звідки телефонуєте? Алло. Ви чуєте мене? Так, чуємо вас. Будь ласка, коротко по темі ваше запитання. По темі. Угу. Я хочу запитатися вас, чого плащаницю заборонили в Римі виставляти, а плащаниця то є так, як обгорнуте тіло Ісуса Христа було. Воно має велику силу і зціляє. То так, як кровоточива дотулилася до Ісуса Христа, тільки до Його одежі, і гаразд, вона і зцілилася. Бо, треба, щоб відкрити ту плащаницю, і щоб люди з вірою
З вірою, тільки з вірою, бо оздоровлення та жінка кровоточива, вона дістала з вірою, що тільки дотулилася, а апостоли казали, що тут всі до тебе дотулюються, а він каже ні, бо з мене вийшла сила. Значить, свою силою Ісус Христос, якщо людина дотуляється до його плащаниці, чи навіть з вірою до його образу, то вона ісцеляється. Но тільки треба з вірою, бо без віри молитва безсила. Дякуємо вам за ваше запитання. Отже, будь ласка, якщо почули. Ну, ви знаєте, що і по сьогодні плащаниця є добрим засобом, щоб побачити і торкнути рани Христа. Очевидно, що ми знаємо про Туринську плащаницю, і це для нас, для всієї церкви є натхненням, але є натхненням для такого візуального бачення, роздуму і глибини нашого духовного життя. Але поруч із плащаницею, користуючи також цю згадку, хочу сказати, що насправді у церкві Господь дарує нам ще деякі важливі моменти доторку до нього, чим він нас торкає. Також пані згадала про молитву з вірою. І, зокрема, вартує доповнити ці роздуми такими засобами, які важливі у житті нашому. Це святі тайни. Коли ми сповідаємося, Господь прощає нам наші гріхи, там виявляється Боже милосердя. Коли ми причащаємося, ми також, власне, дотикаємо тіла Христа. І воно стає для нас поживою, тіло і кров Христа стає для нас поживою і завдатком вічного життя. Тому це також є такий вдалий момент, щоб зрозуміти потребу Божого доторку. І не тільки зрозуміти, але й це користати. Тому неділею Божого милосердя, Томиною неділею, Господь заохочує нас до того, щоб ми користали засоби, які Господь дарував нам, щоб ми бігли. Сповнилися Божим милосердям. Христос воскрес! Ви в ефірі. Наступний слухач, будь ласка. Воістину воскрес! Вінниця, Ольга, греко-католицький храм. Дуже дякую вам, що ви пригласили нашого настоятеля, який був у нас. Угу. Дуже ми всі за ним скучаємо, дуже його слухаємо кожне слово. Всі справи відложила, я случайно почула, що він веде катехезу. Хочу до нього звернутися. Отче, вертайтесь назад. Ми вас всі чекаємо. Дякую за вашу катехезу, за ваше навчання, за вашу любов, яку ви нам дарували. Будьте здорові. Гарно дякую. Дякую вам. Ось. Дякую. Бог вас благословить. Ось, отче, сумують за вами. Ось так. Все добре, все добре. Такий є організм церкви, що кличе нас до служіння, і ми маємо йти, маємо бути відкриті на служіння. Отже, ми говорили про хому невіруючого, з якого Христос зробив віруючого. І ви сказали, що Христовий дотик до нас призводить до перемін для того, щоб і ми стали апостолами милосердя. Що він розуміє, за якими дверима ми знаходимося, і він знає всі перешкоди, які ми проходимо. Отже, тобто шлях до Божого милосердя, усвідомлення його милосердя і любові часто лежить через проходження зневіри, страху, розчарування, падіння та зневаги. Виходить так? Так, так. Ви знаєте, той, хто був над усіма, став слугою усім. Але для чого? Щоб пригадати нам наше покликання
І упадок людини – це є свого роду, можливо, навіть довга історія туги за небом. І ходячи по землі після гріха, людина собі усвідомлює і відкриває, де вона мала бути, а що вона втратила. І тому Ісус Христос прийшов, щоб людину підняти. І те, що вона внизу, вона мала достатньо навіть часу, щоб усвідомити, і треба вставати. І не випадково кажуть, що хрест – це драбина до неба. Тобто труднощі, які ми переходимо через падіння, через, наприклад, остигання любові до Христа, через зневіру якусь, вони насправді можуть бути нашими слугами для відчуття Божого милосердя. Насправді може бути все не так катастрофічно, як ми переживаємо, але у цих болях, у цих стражданнях, які ми зараз проходимо, у кожного вони різні, в багатьох схожі. Але саме у цей дорогоцінний час ми можемо засвідчити і пережити ту велич Божого милосердя. Правильно зрозуміло? Безумовно. Так, однозначно. І знаєте, у такому ширшому виразі, яке цей вираз дотикає нас всіх, очевидно, як страждає зараз наша Україна. Отже, тут ми можемо у цьому періоді нашої історії, ми можемо усі десь пізнати, як важливо є бути з Богом, як важливо є, щоб Господь прийшов до нас за цими нашими дверима, знайшов нас тут і нас звідси вивів. Бо в очах наших і дітей, і жінок, всіх людей є повно страху, є повно такої невідомості, а що завтра. Тому Божого милосердя потребуємо ми всі. І думаю собі, що як був страсний тиждень, так в нашій Україні є страсний тиждень. Ми очікуємо Воскресіння Христа і хочемо, щоб разом із Воскреслим Христом воскресла Україна. І ця переміна однозначно вже відбувається. І це радує. І це дає надію і, зокрема, повернемося до утвердження віри. Випробування мали би стати нагодою для того, щоб наш народ був більше віруючий, більше основувався на цій твердині, що є Господь, на цій скелі, яка є непорушна. Це дуже важливо. Це для майбутніх поколінь є суттєво необхідно. Отже, як це може проявитися от зараз у цих ситуаціях, про які ми з вами говоримо, щодо милосердя? Як от в реальній ситуації страждання і болю ми можемо досвідчити це милосердя? Ну, коротше кажучи, отже, що робити? Я нічого не скажу нового, як пригадаємо незліченні ситуації біженців, поранених братів, сімей, які втратили годувальника, брата, батька, піти до них. І не завжди є можливо, не завжди є потрібно, але піти найперше до них із серцем повного милосердя. І не завжди є можливо принести щось із матеріального. Але наша присутність, наше милосердя, наш мир, який дарований нам Христом, наша радість, пережиття, власне, Воскресіння Христового, буде нагодою повернути її до життя, підсилити їхню радість, яка, можливо, як той каганець гасне.
є нагод, буде нагодою, також будуть нагодою ті ситуації, навіть когось запросити до сповіді. Буде нагодою ситуації комусь розповісти про те, що незважаючи ні на що, Бог любить і Божа любов є. Відкрити очі і зробити, що можливе. Бути готовими зробити, що можливе. А Господь у тому контексті подарує нам таку ласку, що ми зробимо навіть неможливе. За Божим допустом і за Божою поміч. Дякую вам, Отче. Про Боже милосердя в час, в період Пасхи, ми говоримо за цим Григорієм Рогацьким. І, друзі, можете ставити свої запитання, з радістю з вами поспілкуємося. Отже, про Боже милосердя в час Пасхи. Отже, як ви думаєте, на вашу думку, як ми можемо сьогодні вже поступово розвивати своє милосердя, наприклад, в такому сегменті? Часто ми чуємо в ефірі Радіо Марія, що хтось нарікає на владу, хтось нарікає на те, що ну, от в житті все не так, як хотілося, да? Що і там, держава не така, і люди не такі, і буває, що переживаємо різні труднощі, варимося в собі часто. Один із таких, знаєте, напрямків, які ви озвучили, це самим бути милосердними, старатися йти до тих людей, які потребують допомоги. А наскільки важливе Боже милосердя і наскільки небезпечним є втрата свого милосердя або якби нехтування милосердям зі свого боку? Наприклад, коли я не практикую діл справи милосердя, до чого це може призвести душу? Знаєте, коли я не пам'ятаю, хто це сказав, але такий цікавий вислів, каже, найбільш небезпечне місце – це є ліжко, тому що більшість на ньому вмирають. Отже, знаєте, коли людина зупиняється на наріканні, вона немовби зостається на місці, не в спромозі дійсно навіть сама собі допомогти, чи тим більше іншим. Очевидно, що ми маємо якусь таку уяву і бажання, і стремління до досконалості, але цієї досконалості ніхто нам не принесе. Там, на місці, де ми є, стараємося робити, що можливе, не нарікаючи, а з молитвою. Іноді людина, духовна людина, чи та, яка дбає про свій духовний зріст, ясно бачить, що сама себе не в силі перемінити, не в силі себе віддати, щоб Господь її перемінив. То як вона хоче, щоб хтось перемінився? Як вона зможе зробити переміну когось. Знаєте, мабуть, це є провальний проєкт за переміну когось. Це є навіть вираз гордості. Але коли людина зійде у смиренні і стане перед Господом така, як вона є, вона не просто що залишиться бездіяльна. Вона дозволить, щоб Христос працював над нею, з нею, її перемінював. І інший, знову ж таки, вислів одного із авторів, каже, намарно нарікати на темряву, запали свічку. І очевидно, що темрява зникає. Очевидно, що стає світліше. І будьмо тим світлом Божого милосердя, навіть нехай маленьким, але Господь прийде, нас підтримає, знайде ще когось, і вже буде більше тих каганців, і вже буде більше світла. Тому не сходьмо до того смертельного, що є нарікання. Воно не вирішує проблем і нас не будує.
А навпаки, ми піддаємося і втрачаємо багато сил, багато енергії, багато можливостей. Дійсно, як вже прозвучало, побачимо, що закриті двері – це все одно можливість. Перешкоди і труднощі – це є нагода побачити дію Бога. Вміємо також зберігати якусь терпеливість. Спостерігаємо це у прикладі життя багатьох святих, як вони вміли тривалий час чекати на Божу дію, але чекати співпрацюючи, не пасивно, але активно чекали у молитві, у великій надії, у великій вірі. Христос Воскрес, слухач в ефірі з нами. Звідки телефонуєте, як вас звати і ваше запитання? Єдине Воскрес, це зі Львівщини вас турбують. Скажіть, будь ласка, таке питання. В Римо-католицькій церкві більше є увага на неділі Божого Милосердя, тому в Римо-католицькій церкві вчора по телебаченні, радіо не було згадки так на офіційному рівні. Переважно в групах, в Вайбері, в Фейсбуці люди самі моляться. Чи це є неділя до Божого Милосердя в нашій традиції, чи це дотримуватися, чи як ви вважаєте, як то воно правильно має бути? Дякую за відповідь. О, дякую вам. Я би просив повторити, бо я не дуже добре чув. Запитують, що не оголошувалося про неділю там Божого Милосердя, а от кажуть, що молитовні моляться в групах, в соцмережах окремо, чи як правильно молитися от в неділю Божого Милосердя? Просто мені здається, що додаткове оголошення, мабуть, не потрібно. Саме Христове Воскресіння, воно відкриває нам розуміння Божого Милосердя. І тим більше, що в календарі завжди ці речі є ще раз як пригадка для нас. Тому головне користуватися. Добре, що навіть нехай у групах, але моляться добре. Гаразд, отже. Я думаю просто, що це не є якоюсь такою перешкодою, проблемою. Господь і так щедро з нами ділиться своїм милосердям. Отже, дякую вам. 3 хвилинки до завершення програми. І, можливо, ви маєте до чогось закликати наших радіослухачів на завершення. Прошу, будь ласка. І з того ж Євангелія, яке читається, власне, на неділю провідну, чи томи, Христос каже, блаженні, які, не бачивши, увірували. Насправді, в нашому житті дуже часто повторюється, власне, ця ситуація. Але пам'ятаємо, що Ісус завжди готовий нас вилікувати і утвердити нашу віру. Головне і важливо очікувати і хотіти, щоб Господь прийшов до нас. Нехай Воскреслий Ісус дарує нам всім вічне життя. Амінь. Дякую вам, Отче. Про Боже Милосердя. В період Пасхи ми спілкувалися з отцем Григорієм Рогацьким зі Згромадження Воплоченого Слова, місто Івано-Франківськ, Українська греко-католицька церква. Отже, дякую вам за цікаву розмову, за цю денну катехизу. Що ж, до наступної зустрічі в ефірі Радіо Марія. Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Дякую! Дякую!